Війна триває. Окупанти на Донбасі ведуть вогонь з мінометів і цілять із житлових кварталів. Розлучення за тиждень. Європейські керманичі підписали угоду про Брекзіт. Благодійність заради довкілля. Шварценеггер виставив на продаж куртку Термінатора. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні день пам'яті загиблих під час обстрілу мікрорайону Східний у Маріуполі. 24 січня, 5 років тому, російські окупанти вдарили з реактивних систем «Град» та «Ураган» по житловому кварталу та прилеглому у селищу Виноградне. Внаслідок злочину загинули 30 людей, двоє з них – діти. Поранено було 108 мирних мешканців, пошкоджено 30 житлових будинків, зокрема, 7 закладів освіти. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ встановила, атаку здійснили терористи так званої ДНР. Пізніше в СБУ довели, що удар здійснювався з російської артилерії за наказом офіцерів російської армії. Одного нашого бійця поранено на фронті минулої доби. Зафіксовано 11 обстрілів. Окупанти били із заборонених мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. Одна вогнева атака відбулася сьогодні. Російські найманці цілили з гранатометів поблизу Талаківки на півдні Донеччини. У штабі зазначають, ворог останнім часом активно веде вогонь із житлових кварталів, окупованих селищ і використовує цивільних як живий щит. Володимир Зеленський на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху звернувся до всіх євреїв. Президент зачитав ізраїльському прем'єру звернення з приводу Голокосту. Глава держави також наголосив, що під час візиту сторони обговорять посилення взаємовідносин України та Ізраїлю, співпрацю в сфері IT і туризму, а також протистояння, цитую, «зазіхаючим силам та режимам». Німецький оператор не керуватиме українською залізницею, а лише консультуватиме компанію. Напередодні у Давосі на Всесвітньому економічному форумі прем'єр-міністр Олексій Гончарук сказав, що «Укрзалізницю» передадуть в управління Deutsche Bahn. Але пізніше у німецькій компанії цю інформацію спростували. Угоди про стратегічне партнерство між сторонами мають підписати на початку лютого. Знову перенесли судове засідання у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета. Сьогодні Печерський райсуд Києва розглядав клопотання про зміну запобіжного заходу ветерану АТО та музиканту Андрію Антоненку. Він підозрюваний у справі. Наступне засідання відбудеться 12 лютого. Попереднім рішенням апеляційного суду Антоненка залишили під вартою до 8 лютого. У ці хвилини триває засідання щодо іншого фігуранта справи – військового медика Яни Дугар. Вишкіл за стандартами НАТО. На Рівненському полігоні тригамувають навчання бригад територіальної оборони з усієї Західної України. Учасниками є 300 офіцерів. Досвід британських і данських колег передають українські інструктори. Як усе відбувається? Бачила Сніжана Сидорук. Навчальний штурм містечка. Головне завдання – зачистити населений пункт від противника. У наступ пішли військові, але у руках замість автоматів – зброя для пейнтболу. Так навчаються британці, розповідають наші армійці. Це не затратно і безпечно. Дуже маленька відстань до ворога, дуже багато перепон і дуже багато можливостей створення засідок. Тобто тут, бойові дії в міській забудові, як правило, більше жертв несуть і більше, скажімо так, кровопролитні. 300 армійців із Західної України з'їхалися на Рівненський полігон. Тут офіцери підрозділів тероборони освоюють нові методики захисту міст від противника. Вишкіл проходять за програмою підготовки британських військових. За інструкторів – українські армійці, які пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців. Раніше ділили так – пояснення і пізніше практика. А зараз відпрацьовується послідовність, логічна послідовність, тобто 4 складових потрібно дотримуватись під час викладання на самому занятті. Це пояснення, демонстрація, імітація і практика. Більшість офіцерів уже загартовані в боях на сході України, але навчання проходять залюбки. На цих заняттях щорічно ми вдосконалюємо свою майстерність, а потім передаємо відповідно на заняттях своїм підлеглим. Вони передають своїм солдатам.
У кожній області України ще 2 роки тому сформували бригади територіальної оборони. Переважно з резервістів. Вони мають вміти захищати державний кордон і свої міста у разі воєнного стану. Офіцери отримують практичні навички з метою подальшого проведення занять з резервістами. По-перше, вміти планувати виконання заходів територіальної оборони, готуватись до проведення занять, передачі бойового досвіду, який вони отримали при виконанні завдань в операції об'єднаних сил. Такий масштабний збір амуніції в Україні провели вперше. Поки що для військових оперативного командування «Захід», а вже у лютому у Рівненський полігон прийматиме офіцерів територіальної оборони з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Художню майстерню створили волонтери у Кропивницькому. Спочатку там виготовляли так звані ікони пам'яті для родин загиблих військових на Донбасі. Згодом ініціатива переросла у справжній арт-проєкт. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти. Замістити гіпс, залити його у форми і філігранно дістати вже готові вироби. Усього цього волонтери вчились і самостійно, і на волонтерських майстер-класах. Ідея створити художню майстерню з'явилася, коли кропивницькі активісти вирішили підтримати всеукраїнський проєкт «Ікона пам'яті». Ось такі гіпсові образи виготовляють тут за допомогою силіконової форми. Її з Італії передала як подарунок автор проєкту – українська скульпторка Олена Карамушка. Розраховувана вона на 20 ікон у той час, коли ми маємо, на жаль, на Кіровоградщині 203 сім'ї загиблих. Тому нам доведеться, і ми зараз звертаємося, постійно звертаємось, маємо друзів, які нам допомагають. Художню майстерню волонтери облаштували на території військового госпіталю у Кропивницькому коштом небайдужих містян. До створення ікон пам'яті долучили демобілізованих зі Східного фронту. Це все робиться з душою, так як я пройшов цю всю, так сказати, історію нашої України. Тобто я розумію, як воно і що воно. На пам'ять сім'ям, матерям, дітям, які мають гордитися, це буде їм пам'ять навсігда. Окрім ікон пам'яті, тут планують виготовляти інші образи, а ще гіпсовий декор для дітей. Цю ікону отримують вже жінки загиблих учасників АТО. Ну, це Божа Матір. Ось. Воно також буде розфарбовуватись. Перша заливка була гіпсова, і тому вона ще не доскональна. Це для діток. Потім ми їх в садочок, в інтернати дамо, щоб вони їх розфарбовували. Ікони пам'яті волонтери розфарбують та передадуть сім'ям загиблих героїв війни на Донбасі. А художню майстерню планують розширити, щоб регулярно влаштовувати арт-терапію для військових та майстер-класи для дітей. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Закатували до смерті. На Львівщині невідомі вдерлися до оселі директора Радіхіївського держлісгоспу. Кілька годин зловмисники катували господаря, його дружину та доньку. Подробиці цієї моторошної історії з'ясовувала Христина Гашенко. Про пограбування будинку поліція дізналася о 21-й вечора. Зловмисників було 4. Правоохоронці припускають, у помешкання вони зайшли через відчинені двері. Вдома були директор Держлісгоспу Степан Данькевич, його дружина, дочка, 2 неповнолітніх онуків і теща. Власника будинку, його дружину та доньку невідомі зв'язали та катували. Дітей не чіпали. Наносили тілесні ушкодження як підручними предметами, так і руками, ногами, все, що було під рукою. Від отриманих травм дружина Степана Данькевича померла. Його самого доправили до однієї із львівських лікарень. Стан чоловіка середньої тяжкості. Були побиття голови, грудної клітки, і було декілька колотих ран, про які хворий просив не озвучувати. В голову були колоті рани. Зловмисників ніхто не бачив. Почути шум тут нікому. Біля будинку директора Радехівського держлісгоспу ніхто не живе. Навпроти закинуте підприємство. З іншого боку – залізнична колія. За кілька десятків метрів від оселі Денькевичів – будівля держлісгоспу. Охорона підприємства говорити із журналістами відмовляється. Та туди ми не ходимо, ми туди не маємо доступу, туди ходити. Може, щось колега вас чув? Нічого, я не знаю нічого, що відстаньте. У поліції кажуть, зловмисники знали, кого йшли грабувати. Людина, потерпіла сторона, досить такі відомі люди в Радехівському районі. І судячи з того, взагалі, з аналізу, те, що я володію на даний момент, я би сказав, що сам злочин дійсно був спланований, підготовлений,
враховуючи навіть чіткі дії самих злочинців. На відомість будинку директора Радехівського держлісгоспу вкрали гроші. Суму правоохоронці не називають. У разі затримання зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер». Львівська область. На Рівненщині сільського голову зловили з бурштином. Посадовець намагався перевезти його у власному мікроавтобусі, але машину спинила поліція. А там майже 30 кілограмів бурштину. Усе каміння відбірне великої фракції. Таке на чорному ринку може коштувати понад 30 тисяч доларів. Тепер чекають результатів експертизи, щоб оголосити посадовцеві підозру. Якої саме сільради очільника упіймали, у поліції не розголошують. Викрили 36-річного голову однієї сільських рад Дубровицького району на незаконному перевезенні бурштину. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі, або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Уряд оприлюднив результати оцінювання кількості населення. Підрахунок був пробним. Це так званий електронний перепис. Зокрема, дані надавалися і мобільними операторами. Отже, на підконтрольній Україні території проживають більше 37 мільйонів людей. Причому десята частина з них мешкає у столиці – Києві. Це майже 4 мільйони. У травні минулого року Держкомстат надав інші цифри – понад 42 мільйони. Але це з урахуванням тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Білет зазначив, на черзі повний єдиний електронний реєстр мешканців України. Якщо буде правильна архітектура реєстрів в Україні, то ми можемо зробити дашборд про кількість наявного населення в Україні, який в режимі онлайн буде відображати смертність, народжувальність, еміграцію і так далі. Тобто ми маємо прагнути цього. А щодо того, коли буде прийнято остаточне рішення, я сподіваюся, що протягом 2-3 місяців. Нашої з вами допомогою потребує 4-річна Віка із Кам'янця-Подільського. У дитини виявили пухлину головного мозку. Нововтворення – завбільшки з тенісний м'яч. Тисне на стінки черепа. Через це у дівчинки постійний головний біль. Навіть найменший стрес ще більше погіршує самопочуття. Допомогти зголосилися в Іспанії. Ціна питання – 250 тисяч євро. Новорічна ніч розділила життя цієї родини на до та після. Тоді, в 4-річної Віки, раптово почала боліти голова. Дівчинка весь час плакала від нестерпних судом, дитину нудило. Мама дала ліки, Віка заспокоїлася. Наступного дня поїхали на обстеження. Звернулись до невропатолога. Ось вона нам назначила ехограму, зробили і ось показало результат вдвічі підвищений внутрішньочерепний тиск. Тобто при нормі 20% в нас було 39. Виписані ліки не допомагали. Тоді вирішили зробити повне обстеження. Підтвердився найстрашніший діагноз – медулобластома, пухлина головного мозку, новоутворення в задній черепній ямці. Аби хоч якось зменшити біль, Віка весь час п'є знеболювальні. Якщо вона десь от побігає, там, не знаю, різко присяде, встане, поверне різко голову, ось в неї зразу починає боліти голова, і вона скаржиться, вже зразу голову опускає. Медики кажуть, пухлину потрібно якомога швидше оперувати, відлік на години. Розвивається і гідроцефалія, тому такі діти, крім того, що це пухлинний процес, який потребує невідкладної допомоги, то потребує через те, що наростає гідроцефалія і оклюзія, тобто відтермінувати цей процес неможливо. Зробити найскладнішу операцію погодилися в одній з клінік Іспанії. Ціна питання – сотні тисяч євро. Разом нам виставили рахунок 250 тисяч євро. Чому ми погодились на цю іспанську? Тому що зробити саму операцію в Україні – це якби не є проблема. Але дуже велика проблема – це реабілітація. Першу частину – 70 тисяч євро на баланс клініки – потрібно внести до неділі. Батьки вже переказали 20 тисяч та решту суми. Менеджерка з продажів та ветеран АТО не мають. Просять усіх небайдужих допомогти, а їхній віці подарувати надію на здорове дитинство. Мам, ще папа не купив. А, ще папа не купив, ні? Ні. А ми його попросимо? Так. І куколку. І куколку. Ну скажи папі, купи мені, будь ласка, печиво. Папа, попроси печиво. Папа, печиво. Добре, куплю печиво. Анастасія Старовойт, Ольга Поломарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал «Інтер», Чернівці.
Допомогти маленькій Вікторії можете і ви. Для порятунку дівчинки важлива кожна гривня. На нашому сайті подробності є у розділі «Ми допомагаємо» розміщені банківські реквізити батька дівчинки. Не будьте байдужими. І до інших новин. Чи передавати Україні бортові самописці Іран вирішить після доповіді своєї делегації про візит в Україну. Про це повідомляє РНБО. Напередодні секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов зустрівся з іранським уповноваженим з розслідування авіакатастрофи. Данілов наголосив, що Україна технічно готова забезпечити необхідний комплекс робіт для дослідження бортових самописців. Нагадаю, авіатроща літака українських авіаліній в Ірані сталася 8 січня. На борту судна були 176 людей. Всі вони загинули. Офіційний Тегеран визнав, що лайнер було збито двома ракетами. Очільники ЄС підписали угоду про Брекзіт. Документ завізували президент Європейської ради Шарль Мішель і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. 29 січня договір про вихід Великої Британії з Євросоюзу має ратифікувати Європарламент. Членство Сполученого Королівства у ЄС має припинитися 31 січня і до кінця року триватиме перехідний період. Тим часом до 26 зросла кількість жертв нового типу коронавірусу у Китаї. На спровоковану ним пневмонію захворіли 850. Інфекція вже поширилася за межі країни. Однак ВОЗ надзвичайної ситуації міжнародного масштабу поки не оголошує. А в українському МОЗі напередодні заявили, на території нашої держави вірус не зафіксований. Як у Піднебесній та світі борються з його поширенням? Детальніше в сюжеті. Зачинені кафе і ресторани, не працюють залізниці, скасовано авіарейси. У такому режимі живе столиця китайської провінції Хубей та ще 12 міст, де виявили інфікованих смертельним коронавірусом. Загалом у карантинній ізоляції опинилися десятки мільйонів людей. Китайська влада розширює заходи боротьби з небезпечною інфекцією. В епіцентрі епідемії, місті Ухань, за 6 днів мають звести шпиталь на 1000 місць, спеціально для лікування вражених новою недугою. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Медики кажуть, люди могли підхопити вірус від змій, яких продавали на рибному ринку в Ухані. Тим часом кількість інфікованих зростає. Випадків захворювання на пневмонію, спровоковану новим вірусом, близько 850. До 200 людей у тяжкому стані. Померли 26. Їхній вік – від 48 до 89 років. За словами лікарів, найскладнішу хворобу переносять літні люди та пацієнти з хронічними недугами. Натомість 34 пацієнти одужали. Вірус поширився і за кордон. Нові випадки фіксують у Японії, Південній Кореї, у Шотландії підозра на зараження у 5 пацієнтів. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів за допомогою спеціальних систем скринінгу на підвищення температури. Усіх з підозрою на застуду відправляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. ВООЗ вирішили оголошувати глобальну пандемію зарано. Голова надзвичайного комітету організації заявив, хоча хвороба поширюється швидко, жертв поки що небагато. Водночас головне свято вірус уже китайцям попсував. Через спалах захворюваності влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені новому року за місячним календарем. Він настає у суботу. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Жертвами циклону «Глорія» в Іспанії стали вже щонайменше 13 людей, ще четверо осіб зникли безвісті. Сильні вітри, зливи та снігопади вірують на східному узбережжі країни від минулих вихідних. Найбільше постраждали Валенція та Каталонія. Передмістя Барселони та Жирона підтоплені. У регіоні виникла проблема з питною водою. Повінь зруйнувала дороги та кілька мостів. Сьогодні іспанський уряд збереться на екстрену нараду.
Стрілки годинника судного дня привели вперед. Тепер вони зупинилися за 100 секунд до півночі, що символізує глобальну катастрофу. Так близько до фатальної позначки годинник ще не був ніколи. Час на символічному циферблаті змінюють раз на рік. Роблять це представники журналу «Бюлетень вчених-атомників». Серед причин цьогорічного переведення стрілок вперед вони назвали зростання ядерної загрози через конфлікт США та Ірану, розрив договору про ракети середньої і малої дальності, відсутність прогресу у роззброєнні КНДР, а також недостатні дії у боротьбі зі зміною клімату і навалу фейкових новин та компаній з дезінформації в інтернеті. Американські багаті Джордж Сорос виділить мільярд доларів на боротьбу за авторитарними урядами та змінами клімату. Про це фінансист заявив під час економічного форуму у Давосі. Долати ці проблеми Сорос пропонує завдяки освіті. Тож гроші спрямує на створення міжнародної платформи для навчання і досліджень «Відкрите суспільство» на базі підтримуваного Соросом Центрального європейського університету та Барт-коледжу. Головна мета інвестицій – доступ людей до якісної освіти, що розвиватиме критичне мислення та незалежність особистості. Зважаючи на кліматичну, надзвичайну ситуацію та всесвітні заворушення, без перебільшення можна сказати, що 2020 рік та наступні кілька років визначатимуть долю світу. Щоб продемонструвати свою прихильність до мережі університету відкритого суспільства, ми виділяємо на його розвиток мільярд доларів. Але для глобальної розбудови нам знадобляться партнери, інституції та прихильники з усього світу. Арнольд Шварценеггер взяв участь у доброчинному аукціоні, щоб привернути увагу до проблеми захисту клімату. З молотка в Австрії продають реквізит до фільмів з участю залізного Арні. Це, зокрема, шкіряна куртка головного героя «Термінатора», меч із Конана Варвара, а також картина авторства Сільвестра Сталоне. Шварценеггер давно підтримує екологічний рух. Ще на посаді губернатора Каліфорнії він підписав місцевий закон про зменшення на чверть викидів парникових газів у штаті. Через гори з вітерцем на півночі Чехії розпочалися перегони на собачих упряжках. Найскладніші в Європі. Чи не завадила учасникам безсніжна зима? Дивімось далі. Мальовничі Орлицькі гори, що біля польсько-чеського кордону. Перегони на собачих упряжках тут влаштовують уже в 24-те. Учасники змагаються на двох окремих маршрутах. Один – 222 кілометри. Цю дистанцію треба подолати за 4 дні. Інший – на сотню кілометрів довший, розрахований на 5 днів. На старті 74 команди. Мало бути ще більше, але деякі відмовилися від участі. Непокоїлися, що снігу буде мало. Сніг випав лише на минулих вихідних. Високо у горах – якраз ідеальний. Унизу в долині тільки 10 сантиметрів із крижаною кірочкою, але для змагання такі умови безпечні. Ті, хто все-таки дістався гір, умовами задоволені. Снігу, звичайно, малувати, але для саней те, що треба. Тутешні гори не такі високі, як я звик, але це новий досвід, цікавий маршрут, нові знайомства. Я вперше тут і просто в захваті. Чудова погода, гарні умови. Це не змагання, а задоволення. Перші перегони провели в 97-му. Привід сумний. Тоді собака одного з організаторів утік із дому і загинув від кулі одного з місцевих фермерів. Нині це спортивна подія міжнародного масштабу. Звичайно, ще метр снігу додав би романтики, але й без того краєвид як з листівки. Я задоволений і безмежно вдячний організаторам за те, що не здаються під натиском сучасності і влаштовують цю подію для нас. За словами досвідчених учасників, маршрут цих перегонів – один із найскладніших у Європі. Переможців визначать у суботу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Індійський гуманоїд освоюватиме космос. У Бангалорі представили жінку-робота, яка вирушить у тренувальний політ космічного корабля «Гаганьян». В'йомітра, так звуть пілота, через датчики збиратиме інформацію про параметри польоту, стану всередині пасажирського відсіка та перевантаження. Запуск запланований на кінець цього року. У разі успіху 2021-го Індія вперше спорядить у космос людину. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам дня і до зустрічі на Інтері.